Усіх вітаю на самому каналі. Я цей мотив вже вам показувала. Я з нього в'язала пуловер з меріноса і кардиган з мехера. Дуже хотіла його спробувати саме на бавовну. Пряжа Єгипту 16. Я колись з неї в'язала плаття, і вона мені в роботі сподобалася. Ось я попробувала. Елементи, звичайно, виходять дуже маленькі. І гачок одиничка, як кажуть, длубати і длубати довго прийдеться. Але ви подивіться, яка розкіш, яка вишуканість. Які ніжні мотиви виходять. Я в захваті. Мені здається, цей елемент нічим не гірший, ніж той королівський квадрат. Мене просили, щоб я показала, як з'єднувати мотиви. Якщо його прикласти, то середні, бачите, петельки, вони з'єднуються. А боковушечки – ні. Я на бокові даю трішки більше повітряних петель. Два йде на серединку. Тут буде маленький узор, буде з'єднувати ці чотири елемента. Дві повітряні. Стопчик без накида. Дві повітряні. Стопчик з накидом. Наступне віконечко. І знову прив'язуємо ці зубчики. Дві повітряні петлі. Стопчик без накида. В наступне віконечко. Ми прив'язали два такі зубчики. Наступні будемо прив'язувати і з'єднувати вже з іншим елементом. З цим четвертим. Потім вивяжемо серединку, з'єднаємо. Дві повітряні петлі. Стопчик з накидом. Три повітряні петлі. І з'єднуємо за цей стопчик. Це в нас виходить боковий зубчик. З'єднуємо за середні. Один, два. Дві повітряні петлі. Тут два пропускаємо і в третій ми прив'язуємо. Протягуємо робочу нитку. Ми робочу нитку протягуємо, а повітряні петлі вони фіксують, вони не протягуються і дають трішки таку довжину. Дві повітряні петлі. І за цей стопчик, стопчик без накида. Прив'язали. Три повітряні петлі. Один, два, три. Дві повітряні петлі. Дві повітряні петлі. Стопчик з накидом. Це виходить середній зубчик, за який ми будемо його з'єднувати. В середньому не збільшимо, навіть зменшуємо середні петельки. Три повітряні петлі з'єднуємо і робимо одну повітряну петлю за середнім берем. З'єднали, ще одна повітряна петля і стопчик без накида. Три повітряні петлі. Стопчик без накида. З'єднали.
дві повітряні петлі. З'єднуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Стовпчик з накидом. Першу прив'язуємо. Один, два, три. Це останній зубчик, третій, теж посередині робимо по дві повітряні петлі. Один, два. З'єднуємо. Протягуємо робочу ниточку. Дві повітряні петлі і стовпчик без накида. Три повітряні петлі і ще раз стовпчик без накида. Дві повітряні петлі, стовпчик без накида. З'єднали ми елементи. Бачите, не виходить трішки далі, ближче і далі. Далі, ближче, далі. Воно не буде давати зморщеність самого полотна. Дуже гарно виходить. Ну, чотири узори в мене майже на ладошки лежать. Вони маленькі, виходить. Але дуже гарні. Дов'язуємо цей ряд до кінця. Прив'язуємо розетку по схемі. Я давала попередньо. З'єднується практично так же само, як великі мотиви. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, три повітряні петлі прив'язуємо в цей стовпчик. Стовпчик без накида і беремо одну повітряну петлю. Коли будете прив'язувати, треба дивитися, скільки петель, для того, щоб воно лягало акуратно. Цей маленький узор до великих мотивів підходить достатньо близько, тому я не даю багато повітряних петель. Буде тільки одна. І вв'язуємо. З'єднуємо з середньою. Петелькою. Одна. І з'єднуємо стовпчик без накида. Три повітряні петлі. Також сюди стовпчик без накида. Дві повітряні петлі. Звичайно, якщо взяти пряжу товстішу і товстіший крючок, воно буде набагато зручніше в'язати. На таку тонку пряжу і такий тонкий гачочок. Воно трошки проблематично, але дуже гарно виходить. Дві повітряні петлі. Стовпчик з накидом. І по схемі три повітряні петлі. По схемі три я роблю тільки дві. Одну з одної сторони, другу з другої сторони. І з'єдную з великим мотивом з цими зубчиками середній зубчик. Один. І стовпчик без накида. Три повітряні петлі.
І стовпчик без накида. Дві повітряні петлі. Так. Дов'язуємо до кінця. Дов'язала, заховала усі хвостики. Гарно виходить. Я би назвала би вінтажним його. Буду обмірковувати. Можливо, зроблю з нього святкову блузу, додаючи ще елемент ірландського мережева. Якщо відео було корисним, ставте, будь ласка, лайки. Пишіть коментарі, якщо є бажання ще щось розібрати. Всім дуже дякую.